Подвійна несподіванка чекає на відвідувачів зоопарку в Нью-Йорку. Там народилося дві рідкісні горили. Такого бейбі-буму зоопарк не бачив 8 років. Якої статі новонародження наразі невідомо. Перші кілька місяців життя малятам доведеться провести поряд із мамами, адже лише через півроку вони почнуть їсти тверду їжу. Загалом у нью-йоркському зоопарку мешкають 20 горил.